8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український захисник загинув минулої доби на сході України. Ворог знову застосовував заборонені калібри. Окупанти стріляли з артилерії, важких мінометів та гранатометів різних систем. Уже другий день поспіль на передовій активізувалися снайпери. Минулої доби під їхній вогонь потрапили захисники Новозванівки. Загалом напередодні 12 ворожих обстрілів. Повернення переселенців на Донбас і їхня участь у голосуванні – такі нові умови для виборів на Сході висунула Україна на засіданні тристоронньої контактної групи. Зустріч провели напередодні у Мінську. Київ наголосив, волевиявлення може бути тільки за умови повернення державного рубежу під контроль України або міжнародних спостерігачів. І запропонував створити робочу підгрупу з питань кордону, а також закликав моніторингову місію ОБСЄ до повторної верифікації відведення важких озброєнь і місць їхнього зберігання. І деякі ЗМІ повідомляють, що у Мінську сторони погодили нову ділянку розведення на Донбасі. Нібито цю інформацію підтвердили джерела у тристоронній контактній групі. Мовляв, домовитися вдалося про розведення біля пункту пропуску Гнутове. А загалом обговорювали 9 ділянок. Наступна зустріч ТКГ запланована на 29 січня. Виконувати Мінські угоди в повному обсязі, закликав російського президента голова Євроради. Шарль Мішель уперше на цій посаді телефоном поспілкувався з Володимиром Путіним. У розмові йшлося, зокрема, про ситуацію на Донбасі. Також Мішель відзначив результати Паризького саміту, проведеного у грудні 2019 року в нормандському форматі, привітав українсько-російську угоду про транзит газу та підкреслив позицію Євросоюзу щодо підтримки суверенітету і територіальної цілості України. У Харкові розстріляли 48-річного чоловіка. Убито директора одного з міських цвинтарів. Це сталося у дворі житлового будинку у спальному районі. Стрілець влучив, коли чиновник разом із водієм виходили з авто. Потерпілий помер одразу, кермувальник не постраждав. У місті оголошено план перехоплення «Сирена». Поліцейські розшукують кілера. На вигляд йому близько 30 років, високої статури, вбраний у темну коротку куртку і чорну шапку. Була стрілянина, та на місці події був труп громадянина, якому 48 років, та який мав відношення і працював в сфері надання ритуальних послуг міста Харкова. За даним фактом, слідчим управлінням внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу з додатковою кваліфікацією вбивства на замовлення та двох та більше осіб. Масштабна пожежа у Хмельницькому. На околиці міста зайнялися склади, де зберігалися комплектувальні до автомобілів. Пів міста затягло чорним димом. 30 вогнеборців гасять полум'я. Його вдалося приборкати за годину, але сховище вигоріло майже вщент. Пожежа знищила сотні автозапчастин. Причину займання наразі встановлюють. Гасіння пожежі ускладнювалося сильним гарючим навантаженням в складах. Пожежа успішно ліквідована, загиблих та травмованих немає. Балкани задихаються від смогу. Отруйний туман оповив найбільші міста Сербії, Боснії і Герцеговини та Косова. Причина – безвітряна погода і дим від вугілля і дров, які населення використовує для опалення. Обурені бездіяльністю влади, городяни вийшли на протести у масках і протигазах. Вони вимагають від уряду рішучих дій задля очищення повітря. Поки що чиновники радять містянам не виходити без потреби на двір, а також за змоги перебратися у гори. Допомогти постраждалим від пожежі австралійським тваринам узялися небайдужі харків'яни. Місцева майстриня шиє маленькі мішечки для тварин, які лишилися без домівок, і надсилає в Австралію. Докладніше про цю ініціативу Світлана Шикера. Харків'янка Юлія Іваненко за фахом економіст, а за покликом душі – майстриня. Захоплюється валянням і ткацтвом. Коли в Австралії сталися масштабні пожежі, натрапила на інтернет-спільноту, де всіх небайдужих просили про допомогу. Зайшла в групу, і там дійсно зі всього світу люди допомагають. Мені це по силам. Це не щось таке складне, розумієте? У мене є матеріали, у мене є час, є бажання. Чому б не допомогти? Жінка сіла за швацьку машинку і взялася шити мішечки для постраждалих тварин за розмірами, які вказали австралійські зоологи. Це більшенький, внутрішній у мене вже готовий.
И сейчас буду делать внутренний. И соберем. Такі мішечки замінять тваринкам домівку чи навіть маму. Їм потрібно, щоб було удобно, комфортно, м'якенько. Ці животные, вони многі ранені, вони испуганы очень сильно. Їх изъяли из их привычной среды обитания. То есть они пережили большой-большой стресс. И большинство животных в Австралии, они сумчатые, они привыкли находиться где-то в сумочке. Ці мішечки, каже Юлія, підійдуть до сумчастих летяг, кускусів, опосумів та бандикутів. Ветеринари кажуть, вони конче необхідні тваринам і птахам у реабілітаційних центрах. Шиють гнезда з натуральної ткані під різні види птиц. Їх далі гнезда розставляють в природі для того, щоб птиця могла більш швидко, скажімо так, знайти гніздове собі місце і, відповідно, почати вивід потомства. Для того, щоб встановити численность того или иного вида как можно быстрее. За кілька днів майстриня встигла пошити майже сотню таких мішечків. Із натуральними тканинами для майбутніх виробів допомагають навіть незнайомі люди. Вчора теж дівчинка позвонила, вот эту вот ткань, тоже это фланелька 100%, вообще шикарная. Она позвонила, я хочу помочь, какая нужна ткань. Я говорю, хлопок. Вечером она приехала, мне привезла эту ткань. Днями Юлія вже надіслала першу посилку з допомогою. До Австралії вона надійде за місяць. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер Харків. Австралійській дикій природі сьогодні стало справжнім мейнстрімом. Моделі з усього світу збирають сотні тисяч доларів на своїх сторінках у соцмережах на потреби австралійських пожежників. А місцеві беруть відпустки і виходять на рейди у понівечені вогнем ліси. Як минають будні рятівників-добровольців, розкаже Тарас Пилипець. Швидка ветеринарна допомога. Катрін та Ніколь у багажнику своєї автівки везуть до спеціального реабілітаційного центру травмованих коал. Дві подруги з австралійського міста Аделаїда занепокоїлися пожежами на Зеленому континенті ще у вересні. Тоді жінки відразу переказали кошти на порятунок коал. Коли дізналися, що за даними Всесвітнього фонду дикої природи, внаслідок лісових пожеж загинула третина евкаліптових ведмедиків, вирішили активно долучитися до рятувальної операції. Я переконана, наші зусилля допоможуть врятувати коал. Наразі їхнє життя під особливою загрозою, а з нашою допомогою в них більше шансів вижити. Жінки взяли відпустку на роботі, власним коштом придбали спорядження для порятунку коал і попрямували до найближчого евкаліптового лісу. Кажуть, спочатку їхні рятувальні операції були не дуже результативними, але згодом жінки призвичаїлися і навіть почали давати імена кожному врятованому звірятку. Загалом таких понад 60. Про свої рейди волонтери активно звітували в соцмережах. За кілька днів їм стали писати небайдужі. Хто, щоб подякувати, а хто, щоб долучитися до їхньої справи. Уже за тиждень ми повертаємося на роботу. Але за долю цих евкаліптових красенів спокійні. Ми надихнули десятки інших добровольців, тому ці тварини тепер у надійних руках. Звичайно, ми приїздитимемо до ветклінік, щоб відвідати врятованих коал, адже вони для нас уже як рідні. Кожен небайдужий зараз як може рятує австралійську природу. Райан Тате, наприклад, надресував свого пса Тейлора витягувати коал з вогняної пастки. Загалом на підготовку чотирилапого пішов місяць. Тепер, чуючи команду шукати коалу, Тейлор стрімголов мчить через хащі. Собака вже врятував із вогню десятки коал. Та прогнози експертів невтішні. Попри всі зусилля, щоб повністю відновити флору та фауну зеленого континенту, знадобиться майже століття. Тарас Пилипець, новини телеканал Інтер. Понад 100 вершників очистилися вогнем в іспанському селищі Сан-Бартоломео-де-Пінарес. Воно знамените своїм яскравим фестивалем – святом ліхтарів. Уночі на вулицях розкладають багаті, і власники коней перестрибують через них на своїх скакунах. Проводять ритуал уже кількасот років. Напередодні Дня Святого Антонія, покровителя тварин. За переказами, полум'я і дим очищують коней та їхніх господарів від усього лихого, а також надають сили, здоров'я на наступний рік. Коли вони перестрибують через вогнище, це так вражає. Ти бачиш, як їх не опікає полум'я. Часом коні можуть впасти, але і тварини, і вершники залишаються неушкодженими. Просто неймовірно. Це обов'язково треба побачити. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.